всіх, хто зараз з нами в ефірі новини. У ці хвилини репрезентують казан висотою 40 см і діаметром 70 см, який знайшли археологи минулого тижня під час розкопок на території Тернопільського замку. Знахідку датують кінцем 19 століття. Про це нам телефоном розповів керівник археологічної експедиції Богдан Строцень. Натрапили на той казан приблизно тиждень тому. Майже півтора тижня тому, але по ходу ми ж не можемо його зразу витягнути. Ми досліджуємо весь розкоп і по ходу його розкриваємо. На сьогоднішній день він вже розкритий наполовину. По всіх цих прикметах, ознаках ми датуємо його кінцем другої половини і кінцем 19 століття. От саме це замощення і казан. Зазначу, розкопки на території Тернопільського замку проводять у рамках програми охорони спадщини 2017-2019 років понад місяць. І більше про те, як проходить репрезентація казана, ми розповімо у новинах о 17-й годині. Вчора у Монастириськах на робочому місці загинув чоловік від удару електричним струмом. Про це нам повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Марія Вовчук. Бригада медиків виїжджала на місце події, чоловік помер до прибуття швидкої. Як розповів головний держінспектор сектору розслідування виробничого травматизму управління Держпраці в області Богдан Підгайний, стався нещасний випадок у Монастириськах на підстанції районних електромереж «Тернопільобленерго». Загиблому було 69 років. На підстанції він працював 11 років. Причини і обставини ураження струмом зараз з'ясовує комісія спеціального розслідування нещасного випадку управління Держпраці в області. 25 липня 2018 року в місті Монастириська стався випадок 14:21. На підстанції ПС 110-35-10 кВт. Ураження електричним струмом. Нещасний випадок стався після виконання ремонтних робіт. Самого враження електричним струмом свідків не було, тому що ця бригада, що проводила ремонтні роботи, вона вже зібрала свої речі і пішла вже до машини. А оцей він мав допуск до включення обслуговування цієї підстанції. І більше, крім нього, там не мав ніхто права бути, коли вже йде включення. Вони вже вийшли. І тоді його там вразило струмом, вони далеко побачили, що відбулося там замикання. Прибігли, побачили його вже, що він вже був вражений електричним струмом, лежав на землі. Комісія буде працювати 10 робочих днів сьогоднішнього числа по 8 серпня. Може бути таке, що може бути і продовжене термін розслідування, якщо буде вагомі причини на то. Там не буде якихось даних, куди надішлеться запити відповідні організації. Якщо не буде відповідей, то тоді буде продовжено. Із затримкою на 2-3 дні було порушено графік виплати пенсій на Тернопільщині. Як повідомив начальник обласного управління Пенсійного фонду України Ігор Москалик, така ситуація склалася у всіх регіонах. Але 25 липня кошти на пенсійні виплати уже надійшли. На сьогодні в області ще не отримали пенсій 10 тисяч осіб. Загалом на Тернопільщині проживає 289 тисяч пенсіонерів. Вчора, 25 числа, наша область закрила повністю виплату пенсії через Укрпошту, де сьогодні було домовлення з поштою нашої області. Пенсія буде виплачена нашим пенсіонерам сьогодні і завтра. Тобто кошти на поштових відділеннях є. На жаль, залишається ще нас на виплату пенсії через банківські рахунки, але сьогодні кошти на поступлять до головного управління, і ми ці питання вирішимо, тому що, я думаю, сьогодні-завтра кошти поступлять на рахунки пенсіонерів через банківські рахунки. За словами начальника обласного управління Пенсійного фонду України Ігоря Москалика, щомісячна потреба у виплаті пенсії на Тернопільщині – 600 мільйонів гривень. На сьогодні ще залишається виплатити 29 мільйонів гривень через банківські рахунки. До п'ятниці пенсіонери області вже мають отримати гроші. Сьогодні завершується реєстрація в особистих електронних кабінетах абітурієнтів та подача заяв через мережу до вищих навчальних закладів. Станом на 12-ту годину у Тернопільській виші електронні заявки подали майже 19 тисяч абітурієнтів. Далі на вступників очікує другий етап вступної кампанії.
За системою там математичної Гейлі-Шеплі буде відбуватись загальне рандомне розміщення заяв, які будуть опрацьовуватись сервером Міністерства освіти і науки України. Відповідно, за широким конкурсом і по визначених пріоритетам дітей, які подавали заяви, будуть кожному вузу в межах їх максимального обсягу рекомендовані вступники на зарахування за державним замовленням. Це буде 1 серпня. І з 1 по 5 серпня вони повинні будуть подати документи, оригінали в приймальну комісію, і 7 серпня буде наказано зарахування за місцями державного замовлення. Після 7 серпня почнеться зарахування на контрактних умовах, і тут якраз ті, хто мають пільгові умови і не прийдуть за квотою 1, 7 числа будуть переводитися за державним замовленням. Якщо не буде таких місць хватати, або відповідно десь будуть якісь моменти, що вони не зможуть претендувати на ці місця, ми будемо звертатися з Міністерства освіти і науки України з відповідними листами, буде засідати конкурсна комісія, і конкурсна комісія Міністерства освіти вже по кожному конкретному випадку прийме відповідне рішення. Зазначу, зареєструватися та подати заявку до вищих навчальних закладів абітурієнти мають можливість ще сьогодні до 18-ї години. Відсьогодні у Тернополі на вулиці Кульчицької частково буде обмежений рух транспорту на ділянці від вулиці Коперника до бульвару Тараса Шевченка. Там проводитимуть капітальний ремонт дороги, замінять асфальтобетонне покриття проїжджої частини, інженерні мережі і на пішохідних ділянках вкладуть гранітну бруківку. За сприятливих погодних умов ремонт планують завершити до 25 серпня. Про це повідомила прес-секретар Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. Окремі приміські поїзди, які проходять через станцію Тернопіль, відмінили через проведення ремонтних робіт на залізничній магістралі. 28 липня не курсуватиме поїзд Тернопіль-Іване-Пусте, а 29-го – потяг Тернопіль-Ходорів. Про це нам повідомила оператор довідки Тернопільського залізничного вокзалу Катерина Ткачук. І на Тернопільщині сьогодні очікують сильні дощі, грози, подекуди град. Про це повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Озимків. І на цю годину у мене все. Більше новин дивіться о 17-й годині. Залишайтеся разом з нами, щоб знати найцікавіше. До зустрічі!